З 1 січня цього року усі пільговики мають змогу перейти на готівкову форму монетизованої пільги. Що це означає? Ви можете звернутися до управління праці соціального захисту населення з відповідною заявою і також долучити до неї банківські реквізити, куди ми можемо вам перераховувати кошти. І вже із місяця подачі заяви вам перераховуватимуть готівку на вашу карточку. І ви зможете нею розпоряджатися самостійно, сплачувати комунальні послуги. Раніше така можливість була тільки до 15 квітня. Тобто до 15 квітня особа отримувала безготівкову форму і лише після 15-го могла сподіватися на готівкову форму пільги. Хочу також наголосити, що ця норма не стосується субсидіантів, тобто особи, які отримують субсидію, не можуть перейти на готівкову форму. Часто дуже плутають ці поняття субсидія і пільга, в тому числі і засоби масової інформації, тому я дуже прошу бути в цьому випадку обачними, не вводити людей в оману. Пільга – це пільга, субсидія – це субсидія. Перейти на готівку можуть тільки пільговики. Ще також хочу надати роз'яснення з приводу механізму опрацювання ваших заяв, щоб ви розуміли, чому в певні терміни ви не можете мати доступу до свого особистого кабінету в Ощадбанку. Отже, ми передаємо інформацію, оновлюємо її раз на місяць. Це відбувається у 20-х числах кожного місяця. Тобто, якщо ваші будь-які оновлені дані, будь-яку інформацію, яку ви подали до управління праці, ми не встигли опрацювати до 20-го числа, або ви подали заяву вже чи оновлені інформації після 20-го числа, то доступ до свого кабінету ви можете отримати лише через півтора місяці. Тому що в 20-х числах ми збираємо і вивіряємо свої бази, після того обмінюємося з надавачами комунальних послуг інформацією і передаємо її до Ощадбанку. Ощадбанк відкриває доступ приблизно з 13-го числа наступного місяця. Але ще раз наголошу, це ті заяви і ті уточнені дані, які ми змогли внести до 20-го числа попереднього місяця. Що стосується заяв на готівкову форму, тут теж, будь ласка, зверніть увагу, що якщо ви напишете заяву після 20 січня, то хоча кошти будуть монетизовані за січень, але ви їх зможете отримати лише у березні місяці. Тобто зараз ми подали інформацію, ті заяви, які встигли опрацювати, всі, що надійшли за січень, і люди повинні отримати уже у лютому ці кошти, приблизно десь уже з 18 лютого почнеться проплата. Але ті, хто запізнився і не встиг подати до січня, хоча за січень отримують готівку, але отримують її лише у березні місяці. До цього треба бути готовими, і це треба розуміти.